Добрий день, СТН в ефірі. Ще одну жертву полум'я в одеському готелі знайшли рятувальники. Таким чином пожежа забрала життя 9 людей. Ще 10 постраждали, 4 з них перебувають у критичному стані. Серед причин пожежі поліція розглядає і версію про підпали з метою приховування вбивства. Трагедія сталася вночі. О 1:30 рятувальники отримали повідомлення про займання в готелі «Токіо Стар». Із осередка пожежі на 2-му поверсі вогонь розповсюдився в будівлі майже на 1000 метрів. На момент займання у приміщеннях перебувало близько 200 постояльців. Люди вибігали з готелю напіводягненими. Повністю приборкати полум'я вогнеборцям вдалося лише за 3 години. Готель був переобладнаний із колишнього трамвайного депо, мав 270 номерів. У деяких із них навіть не було вікон. Це суттєво ускладнювало роботу рятувальникам. Перевірка на безпеку готелю була запланована на липень цього року. Однак новий власник будівлі не впустив інспекцію ДСНС у готель. Під час проведення рятувальних заходів з 1-го поверху було евакуйовано 64 особи, і з 2-го поверху було евакуйовано 72 особи, врятовано 7 осіб, яких рятувальники передали негайно працівникам швидкої медичної допомоги. В подальшому самостійно до медичних закладів звернулися ще 3 особи. Причина пожежі на теперішній час встановлюється, ведуться слідчі дії органами національної поліції. Могло би стати і порушення вимог пожежної безпеки, могло стати необережне поводження з вогнем відповідних громадян, які проживали в цьому готелі. Могло стати і інша якась ситуація, яка стала причиною цієї пожежі. Пожежу в готелі «Токіо Стар» назвав злочинним недбальством президент Володимир Зеленський. Він пообіцяв простежити, щоб власник будівлі був покараний. Прем'єр Володимир Гройсман доручив провести масові перевірки в готелях та санаторіях по всій Україні. Чорні реєстратори. Прокуратура спільно з СБУ викрила злочинну групу, причетну до розкрадання державного та комунального майна. Під час спецоперації затримали 7 учасників, серед них 2 адвокатів та колишній керівник органів юстиції Києва. Упродовж 2 років за підробними документами і з використанням електронних ключів доступу до Держреєстру речових прав на нерухоме майно вони переписали на себе земельні ділянки, житлові та нежитлові приміщення на майже 1,5 мільярда гривень. До злочинної схеми були залучені і судді, які ухвалювали потрібні рейдерам рішення. Засновника найбільшого в світі онлайн-маркету наркотиків Амоса Довсільвера, який втік з аеропорту Бориспіль, коли його хотіли депортувати, СБУ затримала. Утікач встиг дістатися аж до Умані. За повідомленнями СБУ, найближчим часом його екстрадують. Також затримано 3 співробітників СБУ, їх підозрюють у допомозі втечі Сільвера. Хабарі з онкохворих у Києві в Національному інституті раку розкрили корупційну схему за участю групи лікарів, які призначали та видавали безкоштовні медпрепарати для онкохворих за гроші. Ескулапи вимагали від пацієнтів від 3 до 70 тисяч гривень за призначення закуплених державою медпрепаратів. Також зафіксовано факти вимагання з підприємців хабарів за перемогу у торгах і закупівлі ліків для інституту раку. Суми відкатів за перемогу у тендері становили 15-20% від загальної вартості укладених угод. Нелюдська жорстокість. 35-річну киянку, яку мати розшукувала 2 дні, знайшли в Русанівському каналі убитою та розчленованою. Оперативники з'ясували, що напередодні смерті жінка прийшла в гості до свого знайомого. Там під час розпивання алкоголю між ними виникла сутичка, відтак чоловік схопив ніж і вдарив жінку в голову. А щоб позбутися головного доказу убивства, він у квартирі розчленував тіло та викинув його у пакетах у канал. Пізніше під час обшуку в квартирі підозрюваного слідчі знайшли ножі, ножівку і сокиру. За умисне вбивство чоловік відсидить за ґратами до 15 років. Нам повідомили місцеві мешканці про те, що на березі Русанівського каналу виявили фрагменти людського тіла в пакетах. На місці події було з'ясовано, що дані фрагменти належать жінці, а також встановлено її особу. Це місцева мешканка. Про її зникнення за 2 дні до цього повідомила її мати. В ході проведених заходів особа злочинця була встановлена. Ним виявився киянин 1981 року народження. В даний час він затриманий.
На перетині вулиць Ревуцького і Декабристів завтра з 8 ранку до 6 вечора обмежать рух та оновлюватимуть дорожнє покриття. Ремонтуватимуть дві ділянки – з'їзд із Ревуцького на Декабристів, тут рух обмежать частково, а дублер вулиці Ревуцького від розв'язки Харківська до будинку номер 31 перекриють повністю. У столиці запрацювали термінали для продажу і поповнення єдиного електронного квитка. Нині підключили автомати на 15 станціях підземки. І з кожним днем планують запускати пристрої на нових зупинках метро. Як користуватися обладнанням, першим показали журналістам СТН. Півроку стояли, нині запрацювали. Сині-білі автомати з надписом «Е-квиток» з'явились на станціях підземки ще в січні, та лише зараз їх запустили в роботу. Це термінал на станції метро Хрещатик. Цей термінал, який наразі ми дивимося, на ньому можна придбати транспортну картку та поповнити. Протестуємо першу послугу – купівлю «Київ-смарт-карт». Перш за все треба натиснути на кнопку на екрані і оплатити вартість картки. Отже, я вношу готівку. Картка коштує 50 гривень, в мене є 60. Так, в мене є картка. В мене є чек, решта відображена в коді. Решту термінал видає у вигляді чеку з кодом, а не готівкою. Готівку термінал не видає, тільки можна використати код решти. Ввожу кошт решти. Гроші з цього чека можна використати для купівлі поїздок. Якщо придбати півсотні, кожна обійдеться по 6 гривень 50 копійок. Оплатити проїзд у терміналі можна ще кількома способами. Термінал приймає купюри від 1 до 200 гривень, також металеві гроші, монетки і безготівкова форма оплати. На сьогодні обладнано 15 станцій метро. Загалом запустили 25 автоматів. На станціях метрополітену запрацювали поменші термінали. Щоправда, у них можна лише поповнити електронний квиток. Щоб це зробити, потрібно або натиснути на екрані кнопку «Поповнити картку» і ввести її номер, або ж вставити пластику спеціальне віконце обов'язково штрих-кодом донизу і ввести кількість поїздок. Щоправда, систему тестують і не завжди вона коректно працює. Поки що у терміналах можна лише поповнити і купити картку. Функція продажу разових чеків з QR-кодом ще недоступна, адже валідатори для таких квитків встановлені тільки у наземному громадському транспорті. На першому етапі на станціях метро запрацюють 300 таких апаратів. Незабаром їх почнуть встановлювати і на зупинках наземного громадського транспорту, також 300. Планують поставити кілька автоматів і у будівлі центрального залізничного вокзалу. Богдан Бреко, Олександр Степанов, телеканал «Київ». Семиметрового бронзового Сікорського почали збирати. Зараз його частини в ливарні займають чимало місця. Пам'ятник легендарному авіаконструктору готується до переїзду на своє місце до аеропорту Київ. Коли фігура з'явиться біля литовища і як триває підготовка, розкаже Софія Сидорчак. Ноги окремо, тулуб окремо. Зрозуміти, що це фігура саме Ігоря Сікорського, можна лише по його обличчю, бо воно впізнаване. Любий пілот, він розуміє, хто такий Сікорський. А невдовзі будь-який іноземний турист знатиме, що легендарний авіаконструктор перший у світі вертоліт зібрав у Києві. Семиметрову скульптуру встановлять в аеропорту, що носить ім'я конструктора. Замріяний юнак триматиме свій рухливий винахід. Упорні підшипники. Вони, бачите, сховані, вони всередині. Тут така ось з нержавійки, яка пронизує весь пристрій, як зв'язуюча нитка. Це я спеціально зробив, навіть у випадку, якщо десь щось, не дай Боже, хтось залізе чи трісне, ніхто не зможе це відірвати. Завдати шкоди пам'ятнику вандалам буде непросто. Скульптор продумав, як убезпечити зсередини всю фігуру. От зараз там хрестовина розварена, бачите? От. І знизу ног також буде хрестовина, і вони між собою будуть зварені. А тут буде входити нержавійки прут, аж сюди, бачите, він входить, і в руці буде також нержавійка. Оскільки за задумом Сікорський тягнеться за своєю мрією і ніби відривається від землі, триматися пам'ятник буде на міцному каркасі. Ось тут буде сам носок ноги, а тут буде голінь. Тобто, і тут потім воно розварюється всьому ногу. Тобто така потужна конструкція. Фігуру виготовляли за фірмовою технологією Володимира Журавля. Частини скульптури спочатку надрукували на 3D-принтері.
Люба скульптура, яка л'ється, вона робиться по частинам. Тобто, що класичним методом, що по 3D-друку. Просто 3D-друк дозволяє пришвидшити цей процес, це допомагає при збільшенні і немає процесу формовки. Це економить колосальну кількість часу. Тут один елемент, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Ну, тут близько 20 елементів. Загалом пам'ятник Сікорському складається з півтисячі фрагментів. Розмір їх в середньому 40 на 40 сантиметрів. Найменші – літери підпису. Вони в вигляді лопастей. Тобто ви бачите «Сі», от буква «Ай», бачите, як лопасті. Пам'ятник буде підписано англійською та українською. Подібно до того, як ми розклали літери на столі, їх викладуть на камені. Планую на наступному тижні, якщо дасть Бог, в четвер монтажом вже займатися на місці пам'ятника в аеропорту. І до упору вже будемо збирати карту. Карта світу, на якій стоятиме Сікорський, має всі континенти. Можливо, туристи, які прибуватимуть в аеропорт Київ, будуть тут загадувати бажання, щоб повернутися. Софія Сидорчак, Олексій Баклайкін, телеканал Київ. Усе для школи можна купити цими вихідними на Хрещатику. Сьогодні стартував традиційний міський ярмарок. Працюють близько 100 яток з різними шкільними товарами. Більшість виробників вітчизняні, але є речі із інших країн. Продавці переконують, усе за оптовими цінами. Форму, якщо купляти повним набором, то до 1000 гривень можна вкластися. У нас тканина переважно йде натуральна, стараємося, щоб склад був в більшості натуральних. Так, є домішок хімічний, але він є досить маленький, до 10%, бо це ж діти, вони бігають, одягнуться, щоб він не так мнявся. Виробник Турція. Такі футболки по 75 гривень, різних розмірів, від 1,10 до 1,28 м. Рубашки на хлопчиків по 123 гривні. Є отакі кофточки по 70 гривень, є також футболки від 40 гривень до 60 гривень, є джинси на хлопчиків, дівчаток від 180 гривень, є такі кофточки по 68 гривень. Брючки є 200-250-350 гривень, блузочки є по 200 гривень, гольфіки віскоза по 150 гривень. Чи багато покупців на ярмарку і що купують замість шкільної форми, яку президент дозволив не носити, дізнаєтеся в наших наступних випусках. Міська влада створює всі умови, аби кияни більше займалися спортом. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав мер столиці Віталій Кличко і оприлюднив відео, як одна з груп тренується на березі Дніпра на Русанівській набережній. За словами мера, у місті триває оновлення парків та зон відпочинку, де встановлюють нові спортивні майданчики, тренажери, облаштовують бігові та велодоріжки. Групи активних киян займаються спортом в усіх районах. Знайти їх просто. Вони самоорганізовуються в соцмережах. Є інформація і на сторінці «Київзеленбуду» у Фейсбуці. До тренувань можна долучитися у парках «Перемога», «Наталка», у Куренівському та «Партизанської слави», а також в інших зелених зонах, написав Кличко. І закликав киян, поки тепло, долучатися до занять спортом на природі. Ті, хто перемогли обставини та себе у Києві на Контрактовій площі, втретє відбулися змагання серед ветеранів АТО, людей з інвалідністю та представників силових структур «Ігри героїв» та «Мілітарі Кемп». Якщо 3 роки тому засновникам ігор самим доводилося розшукувати охочих взяти в них участь, то зараз уже потенційні учасники шукають контакти організаторів, аби виступити у відбірних змаганнях та пробитися до фіналу. Наразі їх зібралося більше сотні, аби випробувати себе та свої здібності. Утім, організаторам цього замало, адже в Україні чимало людей, які через різні травми, зокрема під час участі у бойових діях, втратили здоров'я. І спорт – якраз той чинник, який може їм допомогти повернутися до повноцінного життя. Хотілося б, щоб їх було більше. Тому що ви знаєте проблему, що багато людей себе не знаходить, йде в алкоголь, йде назад на війну, не знаю, знаходить себе там. Хотілося б, щоб таких людей, які вибирають спорт, було більше. Прийдя на ці соревновання, можна убедитися, що травма – це не кінець життя. Люди, вони роблять навіть більше, ніж ми, показують результат набагато краще, ніж ми. Ну, дивишся на цього людину, він ніяк не відчуває того, що у нього немає там руки, немає ноги. Він живе своєю повноцінною життю. От на цих людей треба рівнятися.
вони придають вот тебе якусь мотивацію. І в мене на цьому все. Більше новин чекайте вже о 19:00.